Привіз Олег нам корму. Ще покажу. А, але кролики радіють, тіжуться. Та ти що, два мішочки він привіз. Хто питав склад? От, склад є. Можна побачити, є номер телефону. Ну, коротше, корм класний. І пахне вже на всю комору. В машині полежав, запахнем. Так. Такі мішечки. От. І кролики від них прям в захваті. Так, покажу своїх панончиків, що... Та що, дав корму тут вже... А, ті чекають на корм, зараз дам. А тут, по принципу, самиця сиділа з самцем поруч. Можливо, зараз щось побачимо, ще якісь це, але вона в охоті вже гарно, але вже йому дала два рази то. Але то молодий самець, то він би мав піти, йому що? Угу. Підноситься гарно. Вже третій впік. О, такі є кролички у нас по іншій лінії, наприклад, до самців. Наприклад, оці кролиці є, можуть бути під цих самців. Такі є варіанти, вони всі по різних батьках. Ці такі штуки. Зараз ще підсиплю корму. Отак набираю таку штучку. І все, і ходжу роздавати. От, а вони ж тут всі чекають прям. Ну, звичайно, що чекають. Справді. Хтось більше виїдає, хтось менше. Таке. Тут молоднячок. Самець, певно, забой піде. Так собі думаю. Тим я дав. А вони все одно сіна хочуть. Ха-ха. Ну, ці собі вже лягли красончики. Той думає, що молодий пече, то пече. Та вже змучила. Зараз я її відсажу, а потім знову посажу, покажу. Угу. Так, все-таки хочу сказати, що мої кролики люблять сіно. Вони ситі. Корму я дав, да, перший нальот. Перших там 5 хвилин, 3 хвилини. А потім все, ми ситі, дай нам сіно. І так зараз покажу, другі чекають. Ну, так що, добре, якщо, ну, то есть, ціно є, сільська місцевість, так як у нас, то це тільки за щастя, тому що ти платиш за зерно, а не за сіно і не за люцерку по тій ціні. Так що Олег мені привіз корму, щиро тобі дякую, друже. Корм його подорожчав. Такі справи. Зараз покажу ще дві крилички гарних. Отут ще. Отут ще. Тут наш молоднячок. Перший раз крилиця родила, гарненько, може не всі вижили, точно за цих не пам'ятаю, але всі гарненькі, всі огончик, жвавенькі. Зараз дамо їм сіна, там чує самець лумиться, треба йому кинути крилицю, бо то не буде спокою, буде ток та й ток. Але отакі, такі наші кролики, полтавчики, тільки що я показував. Панончики наші теж гарні, ну чесно. Хотів зробити для товариша приємно. Виміняв кролицю на фландера. Та що? Фландер пожив, та й здох. Та й така радість бляві тих фландерів, як на мене, бельгійців. Подивіться, скільки м'яса. Я полтавців продавав цього тижня. 5200. Оцю зараз беремо, вона має 5. Ну, може 4900 богодує. Але там зараз та, що парується, то вірняк, що має 5, це точно, що має. Ну, такі кролики, швидко виростають і класно. Ну, як на мене, мені самі кращі. Знаєте, кожний жабі, як то кажуть, своє болото має. Так, зараз підемо ще туди, подивимося, зараз тут закриємо їх. Так, як бачите, зерна поїли, корм мають. Зараз я їм ще супер сіна кину. Так. І цей вже тлумиця, зараз теж його кину, зараз покажу. Так, ну кормицю ми запустили. Та вона в сумасшедшій охоті. Зараз він там долізе до неї.
така коробка кроликів. І це крилиця стоїть. Запліняла. Просто. Ексклюзивне відео. Угу. Помінялись місцями, як то кажуть, і все добре. Так що, щасливі, довольні, їдять. А цих кроликів я бачу кожен день. Так що не кролики вихідного дня, а таке кожен день треба зайти. Зайти, дати їсти, дати пити, подивитися, що все ок. Що вам їжте на здоров'я. От. Так що будемо закривати. Будемо дякувати. Кому цікаво, пишіть. Поспілкуємось по кроликах, розпоможу, якщо треба. Продам, віддам, таке. З кожним по-різному, з кожним індивідуально. Той береться, і береться. Добре, всім до зустрічі, всім гарного настрою. Всім пока. Ну що, подивимося на Голдена. Тут такі молодьошки, так гарні сидять крилички. Я вам показував їх тільки що. Вони є ще два самця, ще їх не розділяв, але вже треба розділяти. Вони чуть старші, вони прям інші, ну класні. Дуже класні. Сам милуюся і знімаю, знаєте, таке. Добре, друзі, тоді всім до зустрічі. Всім гарних кроликів. Всім пока.